Статус районного центру, навколо якого утворилася Більмацька територіальна громада, накладає особливу відповідальність на керівництво Більмацької селищної ради, каже секретар ради Ольга Тищенко. Тому депутати цієї території одразу звернулися до сусідніх громад щодо організації спільного утримання комунальних закладів, в тому числі навчальних, які відвідують жителі їхніх територій. Ще у 2019 році уклали відповідні договори щодо підвезення школярів, зокрема з сусідніми Комиш-Зорянською та Смирновською громадами. Комиш-Зорянська школа у нас по договору співробітництва тільки за підвезення за учня з розрахунку на утримання автобуса, і на кожного учня конкретно йде сума в залежності від кількості учнів і йде зміни до договору. Договір укладається на рік, як правило, з можливістю пролонгації. За навчальний рік Більмацька селищна рада відшкодовує, зокрема, Комиш-Зорянський близько 35 тисяч гривень за підвезення 12 учнів з двох сіл на своїй території до Комиш-Зорянської середньої школи. Компенсуємо ми тільки за саме підвезення, тобто за паливо, за обслуговування шкільного автобусу. У Більмаку є власна школа, але так склалося, що деякі діти вже раніше їздили до Комиш-Зорянської школи і бажають продовжувати навчання саме в ній. Тож громадам довелося домовлятися про підвезення учнів. Як пояснила Ольга Тищенко, Більмацька громада молода, була створена в 2019 році шляхом добровільного об'єднання Більмацької селищної ради та чотирьох сільських рад. Згодом ще збільшилася. На відміну від цієї території, сусідня Комиш-Зорянська селищна рада утворилася як громада однієї з перших в Україні в 2015 році, розповів селищний голова. В першу чергу ми переживаємо за що піклуємося? За послуги, за наших дітей, якщо це в розрізі перевезення дітей. Якщо це лікарні, то за наших людей взагалі. Тобто на першому місці повинна стояти якісна послуга. Все воно вирішується еволюційним, юридичним путем. Підвозяться діти з двох напрямків. Із сусідньої громади в нас підвозиться 30 дітей і близько 30 дітей підвозяться із сіл рядом. В основному по заявам батьків. Да, батьки хочуть в нашу школу, пишуть заяву, і ми організовуємо підвіз цих дітей. Комиш-Зорянська середня школа торік відсвяткувала своє 60-річчя. Два роки тому тут був зроблений капітальний ремонт. Замінені двері та вікна, утеплені стіни, закуплені нові парти, зокрема для кабінету першокласників. До цієї школи, в якій навчаються загалом 246 дітей, шкільним автобусом підвозяться з найближчих населених пунктів, у тому числі і сусідніх громад, 60 учнів. Робочий час в мене починається із 7 годин і до на полдев'ятої я вже повинен був привезти сюди усіх дітей. Маршрут у мене починається Червоне озеро, потім з Червоного озера Грузьке у нас є таке, потім з Грузького Кам'янка привозиться одним рейсом, потім їду за 12 кілометрів в Тернове, Руденкове. Тільки з ремонту, так от тут ще в мене все на полу. Отак дітки заходять сюди. Так. Типового договору про співпрацю між територіальними громадами, зокрема щодо організації перевезення шкільним автобусом, не існує. Втім, у законі України про співробітництво територіальних громад прописані примірні форми договорів міжмуніципального співробітництва, які затверджені наказом Міністерства розвитку громад та територій України, каже керівниця Запорізького регіонального офісу програми «Юліт з Європою» Тетяна Бурюк. За її словами, статистики щодо кількості таких випадків співпраці стосовно навчально-виховних комплексів між громадами ще немає. Я би вважала, що тут дуже потрібні наміри сторін, дуже потрібна політична воля, дуже потрібна бажання, спільне бажання голів громади вирішити це питання на користь мешканців громади. І тому кожному десь треба чимось поступитися для того, або навпаки, щось додатково додати в цей процес, для того, щоб діти, які ходили сюди, люди, які обслуговувалися, щоб вони продовжували отримувати послугу. Люди не повинні нічого втратити від того, що відбулися певні зміни в адміністративно-територіальному устрої. Отже, в таких випадках громадам треба спільно обговорити всі деталі, залучити юристів та фінансистів і скласти договір, каже Тетяна Бурдюк. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.